Короче говоря, пришел с, в общем, с рыбалки, поспал немножко и решил ленту новостей пролистать, посмотреть, ну, что там новенького, всем же все интересно. И буквально в первых рядах на Укрнете нахожу статейку, я вам сейчас зачитаю, это просто трэш какой-то. Значит, на Херсонщині військові РФ наймаються збирати полуницю до місцевих жителів. Дальше. Сезон збору полуниці на Херсонщині у самому розквіті. І займаються цим тепер солдати країни-агресора. За іронією долі, росіяни всіляко висміювали українців, які їздять за кордон на збір урожаю. А тепер змушені самі шукати роботу у визволених людей. Через нестачу логістичного забезпечення військові армії РФ намагаються влаштуватися на роботу до жителів тимчасово окупованих територій, повідомляє ОК «Південь». Військовики славнозвісної другої армії світу, мов гастарбайтери, готові групами складати зброю і купами збирати полуницю, йдеться в повідомленні. Винайняти горе працівника можна всього лише за 50 гривень на годину. До речі, оплата праці здійснюється лише в українській валюті. Як говорив професор Преображенський, или, по-моєму, навіть Швондер, це просто позор якийсь.